Дордиєв таки шайбу втрачає. Ну і знов вхід в зону білого Барсу лівим флангом. І кидок тут не виходить. Знов Ромащенко був на гольовій позиції, але цього разу з близької дистанції переграти голкіпера суперників йому не вдалося, але вдається другим темпом все ж таки цю атаку реалізувати. І рахунок настає 2-0 на користь Херсонського Дніпра. Перша ланка, хоча зараз змішане ось таке поєднання. Бачимо ми тут, що і Ромащенко, і Бондаренко опинилися на льоду. І ось цей кидок, добивання і, схоже, що прямим влучанням у ворота суперників відзначився сам.